Вітаю усіх. Сьогодні в мене на зв'язку знову Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І ми сьогоднішню нашу програму присвятимо відповіді на запитання. Якщо залишиться час, то якусь тему розглянемо нову. Є запитання від нашої глядачки, ще тиждень тому вона задавала. Звучить воно так. Кожен зі своєї позиції. Виходить, люди не можуть знайти спільної мови, бо у кожного свій досвід. Може, все-таки треба людей навчати, щоб у них були основи для спілкування і навчання в духовній сфері? Чи така нерівність в знаннях передбачена спеціально? Це питання вже частково розглядали у минулих програмах, що для того, щоб сприймати інформацію, потрібно на неї якось налаштуватися. Так? Можливо, це не в кожного вийде з першого разу, але ми можемо згадати відому картину Сковороди, де він намалював фонтан, з якого йде божественна енергія, і біля нього там кілька різної форми посудин, і від залежності від цієї посудини кожному дається повна посудина, але у кожного вона своя. Я би звернув увагу тут на те, що люди якби всі різні через своє сприйняття, мабуть, але однакові за принциповою схемою електричною, як то кажуть. Пан Анатолій, як інженер, скаже краще. Ну, що я можу сказати? Справа в тому, що у нас, на жаль, в державі відсутня політика виховання на національних знаннях. Ми знаємо Древній Рим, ми знаємо Древню Грецію, ми знаємо Францію, ми знаємо Англію, ми не знаємо України. У нас Україна починається, ну, може, добре, що хоч Тараса Шевченка. Добре. Ну, може, Зенеїди трошки раніше, починається з Котляревського. А раніше, де була Україна? Там була Київська Русь. Що таке Київська? Якої Київської не було? Так, була Русь. Але як? Що? До чого? Яка духовна парадигма там сповідувалась? Не знаю. Термінологія християнська. Язичники. Які язичники? Язичник – це вигнанець з роду. Язиче – никаючий. Язиче – це народ, а никаючий – зникаючий. Тобто, у нас настільки заплутано це. Я думаю, що це зроблено спеціально для того, щоб люди не розуміли. І це допомагає нам в цьому, перш за все, церква. Шевченко не дарма казав. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна. Так от, поки ми не розвалимо в головах юдохристиянську церкву, поки ми не станемо більш-менш нормальними. Я вважаю, що у нас церква виховує меншу вартість і виховує юдофілію. У нас не виховує церкву повагу до себе і не виховує україноцентричність, чого в нас немає. Немає. Ми кажемо, що у нас кожен отаман, кожен. Та чому ж так? А тому що церква нас роз'єднує. Не дарма слово релігія перекладається як зворотний рух. Ви знаєте, реверс – це зворотний рух, а це релігія – це значить зворотний рух від об'єднання, тобто роз'єднання. Слово релігія означає роз'єднання. І якщо вам будуть хтось розказувати в церкві, чи ще десь, панове, ну не вірте з цьому, думайте своєю головою. Думайте своєю головою. Ми не звикли до цього. У нас запитання є на індійську тематику, у нас запитання є на юдейську тематику. У нас про українців ми нічого не знаємо. Ось де проблема. Ми не знаємо свого. У цьому проблема. Я був на прийомі у доктора теологічних наук Венткатарама, його прізвище. Цей дідусь, скажімо так, тому що він років на 30-40 старший мене, дуже поважна людина в Індії. Він мене запитував: сину, а чого ти сюди приїхав? Я кажу, я вивчаю віди і хотів би розібратись в них. Він каже, а ти знаєш, що віди до нас принесли білі вчителі з-за Гімалаїв. А це значить ви принесли, ваші люди. І за 2000 років там нашарувалось стільки вже індійського мелосу, а ти його не знаєш, що ти не докопаєшся до істини, ти не зможеш зрозуміти, що до чого і як. Кажу, що ж мені тоді робити? Він каже, їдь в Україну, там все є, тільки треба шукати, шукати і шукати. І це дійсно так. У нас все справді є, але треба шукати по зернині. Це перше. І друге, відділяти зерна від плевел. Тому що християнізм заборонив у нас називати нашу
Навіть національність, ми були язи, язи. А наша країна називалась Ятва, а ми себе називали Ятв'язи. І ми навіть, це церква це заборонила, перебрехала, назвала язичники. Язичник – це язиче никаючий. Тобто, язиче – це народ, никаючий – зникаючий. Це вигнанці з народу. Розумієте? Церква перебріхує і таким чином домінує над нашими головами. І це ненормально. Панове українці, ставайте українцями, і тільки тоді ми станемо єдиними. А так? І треба ще взяти до уваги те, що навіть релігійні провідники, такі як папа Іоанн Павло ІІ, котрий дуже цікавився наукою і працював з науковцями, такий є Міхаель Хеллер, досить відомий науковець, який працював у нього саме. І дуже довго вони працювали над схемою, формулою випадковості, можна її назвати, можна її синхронності назвати, формулу, за яку Міхаель Хеллер отримав у 2007 році, раніше, у 2 році, по-моєму, премію Темплтона. І завдяки чому в Кракові дуже хороший вуз є квантової фізики, і взагалі польська квантова фізика на високому рівні. Чому релігійні діячі вчаться, пізнають? Тому що стільки закони буття, справжні, розумні люди, котрі цікавляться законами буття. І саме от, якщо б брати, всі прекрасно релігійні, до речі, такі мудрі діячі, вони чомусь це розуміють, що Ісус, той, що справжній Ісус, він відношення до ні християнства, ні до релігії ніякої не мав. Так само Будда ні до якої релігії не мав відношення. Там любий, хто там Мухаммед, коли хоч він був там ченнелером, він відношення до цієї релігії не мав. Вони просто розповідали певні там закони буття, до яких вони прийшли завдяки певним станам, вниканням в природу буття, завдяки розширенням сприйняття і так далі. І це не просто, а церква що робить? Заставляє вас іти і поклонятися, і безумовно, без всіляких претензій вірити в ті певні слова, котрі там сказав хтось-то. При тому, що ті слова невірно трактовані, ні пояснені і так далі. Тобто це далеке від істини все. І зрозуміло, що якщо навіть взяти, чому так все розділено, чому люди так не хочуть цікавитися своєю природою, навіть якщо взяти і природу нашу, а, до речі, буквально вчора таку цікавий момент знайшли у Євангелії від Фоми, яка говорить саме про те, що той, хто називали Ісуса, звертався саме до певного народу, не до свого, не до всього людства землі, а саме до певних людей, яких навчав бути іншими. Людей, які жили на території Ізраїля. І тут треба розуміти, що він не мав навіть той, хто був там, його називають, до нього прив'язали релігії і так далі. Він зовсім мав інше на увазі, взагалі не прив'язаний до церкви і так далі. Тобто, треба розібратися перш за все з собою, в собі, дійсно, як Анатолій Кондратів каже, в своїй природі, на своїй території землі, свої знання викопати, відкопати. І тоді ви будете знати, хто ви є, для чого ви і чому. А це все дійсно роз'єднано, все людей з... навіщо людині поклонятися? Ви собі подумайте, що там 20 тисяч років назад жили люди. Вони ж не ходили в церкву, вони жили, вони так само жили. Що вони, їх Бог, той, що проповідує церква, не так любив, як... Тобто, це абсурд. Ці поклоніння, це все, що там якісь причастя, якісь ці. Людина, котра народжується, її природа народжує. Вона приходить на світ як
вільна енергія. І вона, як вільна енергія, котра взаємодіє з енергією Землі, вона не повинна бути прив'язана. Це ж елементарні такі поняття. Не повинна бути прив'язана до чого. Прошу? Вільна від догматів. Від церковних так, вільна від догматів. Вона повинна жити в середовищі взаємодії з законами цього буття, цієї планети, природи і так далі. І ніхто їй не має права читати оце все, що там вказувати, ти йди туди, і чому людина потрапляє в ці рамки, і чому з неї вибивають всю її природу з голови. І хотілося б відповідь на це запитання закінчити словами Шевченка із поеми «Суботів». Не смійтеся, чужі люди, церква, домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна. От поки ми не розвалимо церкви в своїх головах, ми не встанемо. Люди добрі, українці, зрозумійте це. Я вам дякую. Пішли наступне запитання. Я ще пару слів, мабуть, додам до цього. Способи маніпуляції дуже прості. Мабуть, ті, хто там старші люди, пам'ятають, що колись Ленін був таким у нас, якби, дуже поважним дядьком, і завжди приводилися його цитати. Але як вони приводилися? В кожному кінотеатрі у нас було написано, із всіх мистецтв самим важливим є кіно. В. І. Ленін. Ну, він дійсно сказав такі слова, але він їх який сказав, в якому контексті? Він сказав їх в контексті, що поки народ не грамотний, тобто йому пресу не можна давати читати, чи книжку, то із всіх мистецтв самим важливим є кіно. Що ж тут неясного? Але зробили так, що от якісь слова вирізають, і потім виходить зовсім інший сенс. Точно так у нас багато таких маніпуляцій у всьому, і ту ж Біблію вже переписали мільйон разів, і ніхто не знає, де там яка була глава, і про що вона писалася, до кого вона зверталася. Хоча там і залишились якісь назви, там Левітам, там, чи ще комусь там, ми згадували в попередніх передачах. Наступне запитання у нас також від Наталії Степанівни було. Дух, маєте на увазі ефір, що все з ефіру? Так, дякую, дякую. Треба от, давайте так почнемо. Кожна частка залежить від заряду. Її дія, взаємодія залежить від заряду. Так само людина. Тобто, чим більше в ній енергії, і вона більше енергії випромінює, і людина, там, зірка і так далі, тим ближче вона до цього закону єдиного, який називається абсолют. Тому що вона, так би мовити, через себе випускає цю енергію. Так? І вона більше може віддати і творити таким чином. Це такий закон природи і так далі. І тому все є енергія, і все видно на енергетичному рівні. До чого це ведеться? Що таке ефір? Я краще поясню. Як краще пояснити? Це я такий відступ зробила для того, щоб розуміти, що чим ми можемо володіти і так далі. Ви пояснюйте, а я продовжу. Добре. Тут справа в тому, що дуже часто інформація заплутана і заплутана нашими так званими науковцями. Тому що кожен дме в свою дудку, кожен впевнений або не впевнений, але вигадує, і таким чином нічого не зрозуміло. Про ефір говорили вчені вже давно. Особисто моя думка, що єдине поле свідомості і ефір – це одне і те ж. Тепер, а тоді що ж таке ефір і єдине поле свідомості? Це той носій інформації, який приходить до нас, в тому числі духовної інформації. Тобто це той провідник, це той інтернет, котрий приходить до нас, до нашого духовного тіла, до духу, називайте так. Тобто ми зв'язані з вищим, або з центром, або з, назвемо це, центральним комп'ютером,
або сервером, ми зв'язані певними нитками. Так оці провідники, це і є оцей ефір або єдине поле свідомості. Тому людина має усвідомлення, тобто зв'язок з полем свідомості, усвідомлення. А поле свідомості і ефір – це одне і те ж. Тому якщо ми, якщо я не досягши цього, можу своє усвідомлення підняти до такого рівня, щоб 100% поєднатися з єдиним полем свідомості, або ефір, як сказала та жіночка, зможе поєднати, я стаю просвітленим. Я не є просвітлений, я не дорісся до цього, але я цього хочу. Я, може, колись в майбутніх життях і стану таким, може, і в цьому житті, хоча життя короткоплинне, не всі встигають це зробити, але я бачив таких людей, я знав таких людей, я спілкувався з такими людьми, котрі були просвітлені, і котрі могли навіть промандрувати в часі і в просторі. Але наше завдання – йти до цього всім, і не ділити, не розділяти, а старатись поєднати всі свої знання. І перш за все наші національні знання. Без наших національних знань ми є ніщо. Як би ми не вивчали індійське, як би ми не вивчали кастанеду мексиканське, як би ми не вивчали ще за єгипетське, а тим паче ще ізраїльське, ми все одно не є тими особами, і ми не можемо прийти до свого. Своє можна прийти через тільки своє національне. Все. Це для мене однозначно. Так, тому от якраз і, ну, чому почала з того, що кожна частка має свій заряд. Так і люди, вони мають свій заряд, і українці мають певний заряд, тому що вони вийшли, їхнє усвідомлення, їхня ця енергія вийшла з певного виміру, так би мовити, і так далі. Ми прийшли з певної території свідомості, яка всі люди, вони не є, вони перебувають і перебували на різних планетах і прийшли, це дуже довга тема, але що таке ефір, це є один із, так би мовити, елементів духу. І свідомість – це також. Дух – це є усвідомлений ефір, можна так сказати. Але чому воно таке невідоме людям, чому він, ніби він є в природі, ніби це якась енергія, але чому її ніхто не може дістати? Тому що от світ проявлений, матерія, це розгорнута, вивернута реальність, котра якраз і складається ніби з того ефіру, але насправді той ефір утворює певні частки, які створюють повітря, це дуже довга тема, які насправді є ілюзорними, як сон. А ефір – це той елемент, який є справжнім, тобто він дійсно є. А чому він є? Тому що, оцю парадигму, якщо б люди зрозуміли, нічого б, все би було ясно. Тобто, існує тільки одне – це ядро. Більше нічого не існує. А все, що здається існуючим, воно поєднано ефіром тільки тому, вийшло із ефіру, тільки тому, що існує одне. Тобто ефіру не існує і космосу не існує. Це, так би мовити, вакуум. Тому що не існує цього вибуху. Не існує його. Існує тільки оце ядро абсолют, але воно здається таким от густим і так далі, і оця вся ілюзія нам здається реальністю, тому що нічого не існує, а існує тільки це ядро. І тому ефір густий. Він дійсно густий, коли ми його вдихаємо, він густе повітря, таке як газоподібне.
Тому що воно, тому що насправді це дуже, це не просто пояснити людськими словами. Є речі, які пояснити нереально, треба бути. От знання – це одне, а перебування в цьому законі, в цій єдності – це зовсім інше. Отже, ефір – це існуюча, неіснуюча енергія. Я згадав Висоцького, коли була пісня «Кананчика в удачі», так там є такі слова: «Все мозги розбив на часті, всі извилини заплел, і кананчикові власті колять нам второй укол». Марія, дозвольте перевести на земну мову. Ефір – це інтерфейс між моїм комп'ютером і центральним комп'ютером. Але ваше поле свідомості знаходиться саме в центральному комп'ютері. Він звідти туди не виходило. А нам сприймається, що ми далеко. І оце все об'єднує ефір. Так. Це все, здається, оця густина, оцей ефір, ця істина. Вона, тому здається, що вона є, тому що її нема, вона, це і є цей об'єкт, це одна єдина істина, яка називається абсолют. Да. Минулий раз Анатолій показував красиву схемку, настільки красиву, я просто, ну, забалдів, я побачив ці шестигранні стільники, які там є, справді так, і я це бачив в своїх медитаціях. А стільники – це вже проявлене. Це вже матерія. А з матерії, оце якраз кожна точка стільника, це якраз і є якби чорна дира в галактиці, інший простір. Так, але я це бачив, але я це бачив в медитації, і знаєте, як вірю, не вірю. А тут я побачив на малюнку, і мене одразу все, як кажуть в народі, устаканилось в голові. Схему, якщо є. Воно так виглядає, оцей торт так виглядає дійсно. Так, і торт, так. Знав. Але не бай, а от тут, ну, дуже красивий малюнок, ну просто... Ну, нехай дивляться, пару передач назад він у нас був. Хай дивляться наше ядро, ця передача дуже багато чого пояснює, але хай запитують, бо та передача пояснює абсолютно все, лише тільки її дивитися от можна 100 раз. Більше нічого. Але пам'ятати треба від національного, і ще раз від національного. Не від ізраїльського, не від індійського, не від мексиканського, від національного. У нас є енергія. Шлях до знань. Шлях до знань. У нас є все для того, щоб ми могли жити вільно, а не дозволяє оця система. Систему можна розвалити тільки завдяки внутрішнім духовним знанням, внутрішній енергії. І от цьому, так, а ця от парадигма, коли ти починаєш поєднуватися дійсно з цими законами буття, з тебе тече енергоінформація, яка тебе веде, і вона дійсна, і вона тільки може зруйнувати оту всю систему, котра набудована, налаштована і привела сьогодні до коронавірусу і до всіх проблем людських. Зрозуміло. Ну, зрозуміло, що нічого, мабуть, не зрозуміло. Треба буде ще декілька раз до цих тем повертатися. Ну, якщо, скажімо, говорити якось так більш такими людськими словами, то, наприклад, ми беремо яблуко. Яблуко складається з молекул. Ми знаємо, що молекули складаються з атомів. Ми знаємо, що атоми складаються там з електронів, протонів, нейтронів. Ми знаємо, що там ці електрони, протони складаються з кварків. Ми знаємо, що кварки вже складаються з якихось бозонів Хіггса, так? І воно чим далі, тим менше, ми доходимо до самого ефіру, що все складається, якби. І якщо дивитися ще далі, то люди, які сприймають оцей ефір, вони можуть усе в собі в організмі синтезувати з нього свої, не думкою навіть, а просто не думаючи нічого, перебуваючи. Вони нічого не думають. Нічого не думають. Відбувається. Вони можуть з цього ефіру синтезувати будь-що, будь-яку їжу, енергію, там, повітря, ну все. Бо все з нього складається. От якщо так підвести якусь риску, скажімо. У нас є ще одне тут запитання від нашого постійного дописувача Володимира Стешенко. Він питає нас, що знаєте про НЛО та діяльність енелонавтів на Землі? Багато знаємо. Дуже багато. Є багато про це книжок. Є багато про це книжок. Можна читати зараз на
так на ринку Петрівка, як називався раніше, зараз там інакше. Про це книжок є дуже багато. Але це все-таки, оці знання, це перш за все властивість вашої психіки. Як може, я, наприклад, на 100% впевнений, що у нас різних енелонавтів на Землі дуже багато. Дуже але, багато. Але рівень вашої психіки не дозволяє їх бачити. Так. Рівень вашої психіки, розумієте? Не дозволяє їх бачити. Тому можна говорити, як в тому анекдоті, говоріть і ви, знаєте, говоріть і ви. Але треба свій рівень, а психіка – це є духовність, піднімати для того, щоб їх бачити, і з ними контактувати, з ними спілкуватись і отримувати якісь знання, перш за все. Але, якщо ви піднімаєтесь туди, до цього рівня, щоб контактувати, бути контактером, майте на увазі, там не обов'язково є світлі сутності. Так. Там вистачає і темних, і дуже темних, і середніх, яких завгодно. Тому, як кажуть в народі, у нас грубо молодь каже, фільтруй базар. Фільтруйте так. Обов'язково ці знання, які ви отримуєте. Тому що ви можете отримати що? Хтось отримав, бачите, ядерну бомбу. Да. А хтось отримав ядерну реакцію для того, щоб зробити електростанцію. Ви бачите, одмітні знання, але на різне використовується. Тому обов'язково ви маєте чітко відчувати, що і з ким ви контактуєте. І тому дуже важливо от саме підіймати свій енергетичний рівень для того, щоб до вас, з вашого всіх тіл не мали доступу низьковібраційні сутності, котрі дійсно на нашій планеті дуже багато, і особисто знаю, контактів було досить багато в цьому житті. Так що, контактів, інформації і так далі. І тому ще на початку 90-х багато інформації давали саме цивілізації. І досить цікаво і неповторно, яку не просто словами не опишеш. Але це дійсно, це дуже непросто. І постійно треба підтримувати свій енергетичний рівень, тобто приймаючи, усвідомлюючи, та, і розуміючи, що ти робиш, що для чого тобі ця інформація і так далі. Звичайно, що его, воно плутає мізки, і часто людина використовує таку інформацію для свого піару, для певного там, і тому ці канали бувають дуже нечисті і недосконалі. І основне, що треба знати, що дуже багато зараз контактерів в інформації, дуже багато на Ютубі і всюди. Але вся інформація розсипається у любого із контактерів, і цей контакт розсипається, коли ти чітко запитуєш дуже таку ясну, відому істину. Якщо нема відповіді на цю істину про єдність, і нема цієї енергії, тоді людина не має, тоді це брехливі контактери, і вони не знають, як відповісти. Тобто високодуховні сутності, вони знають, як відповісти на любе запитання. Низьковібраційні техніки, в основному це цивілізації, котрі технічні контактують і знають саме технічними приладами, заходять у мізки людини. То вони не знають таких речей. Вони все думають, що вирішується наше здоров'я, наша енергетика тільки технічними засобами. І тому в цьому проблема. І це дуже дійсно, як запитав цей глядач, то так, цивілізацій на Землі дуже багато. Дякую. Буквально два слова на додаток. Треба, щоб наші люди розуміли, технічний і технологічний, високий технічний технологічний рівень не завжди відповідає високому духовному рівню. Можна мати найкращі в світі кораблі космічні, але бути низькодуховною сутністю. І навпаки. Тому дуже важливо не на техніку, не на технології звертати увагу, а на рівень
духовний рівень, вібраційний рівень. Тільки тоді ви будете мати чисті контакти. Дякую. Ну, і ще тоді вже варто таке вже тоді визначення якесь дати, що таке духовна справді людина, да? От ми вже якось в багатьох передачах про це казали, там із Марією ще говорили. От, наприклад, іде духовна особа у нас там, ну, попи зазвичай, так? І що? Як визначається, чим більш духовний, чим у нього хрест більший, чи чим у нього там ряса чорніша чи біліша? Ну, як правильно визначити, що він духовний взагалі? Ну, а відповідь криється в самому понятті. Якщо людина може хоча б спілкуватися з духовним світом, то вже якісь прояви духовності в неї є. Тобто, якщо він духовний, то хай він позве сюди там, хоча б там, не знаю, якихось там родичів померлих, чи ще щось, і поспілкується з ними. Ну, це саме просте, це буквально навчають на перших курсах любих якихось духовних шкіл, скажімо, спілкуватися з духами, з якимись там сутностями більш високими, там, з Ісусом Христом, тим же там, ну, не знаю, з ким. Невідомо, чи вони високі. А? Так. Невідомо, чи вони високі. Принаймні, спілкуватися, так. Спілкуватися, так. Якщо він не може навіть поспілкуватися ні з ким, то говорити про якусь духовність у такої особи, ну, будемо казати, не варто, так? Тобто, перше таке, духовна людина повинна вміти спілкуватися з духовним світом. Оце основне визначення. От. І, так, і основне це за людину, про її духовність говорить її енергетика. Ні, ну зрозуміло, що різні люди мають... І рівень енергії. Так, як в мене одна подруга зі Львова каже, от видно зразу, що духовні люди. У них така енергетика. Людина відчуває, от про вас, про Кондратів Анатолія, про це людина відчуває. Вона вже знає, що таке енергетика. Вона каже, хотілося... так. Варто послухати через енергетику, чи, а не навіть не через слова. Тобто людина, котра... Пам'ятаєте, тут варто визначення чітко, що таке духовність. Пам'ятаємо. Кажіть. Прийняття, розуміння і усвідомлення законів Всесвіту. Розумієте, якщо цим людина володіє, а не каже, духовність – це йти молитись в церкву мітичному Богові, чи якомусь там обрізаному, чи необрізаному, і так далі, і так далі. Мені так смішно стає від цього. Знаєте, слухаєш, та це не духовність, це перш за все параноя. Ні, не параноя, це шизофренія. Розумієте? Так от не плутайте шизофренію з духовністю, дорогі мої українці. На жаль, час нашої програми добігає до кінця. Пишіть нам запитання, коментарі ваші пишіть, поширюйте ці відео, підписуйтесь на наш канал. Щасти усім. Нехай ви будете в дусі, будете духовними і буде здоров'я всіх. До побачення.